Тернопільська Нива не поїде на гру з Чернівецькою Буковиною. Принаймні, 7 вересня, як це було визначено календарем ігор чемпіонату. Матч між двома командами перенесений на невизначений термін. Як з'ясувалося, у чергового суперника жовто-зелених виникли форс-мажорні обставини, і керівництво ФК Буковина попросило відтермінувати проведення зустрічі з тернополянами. Вони не назбирали ту потрібну кількість футболістів, щоб навіть заявитися на матч тернопільської Ниви. Керівництво Ниви, зваживши на всі за і проти, хоча це наші конкуренти, але з другої сторони це наші сусіди, чернівчани, порахували за потрібним війти в їхнє становище, тому погодилися на такий перенос. Як стало відомо, футбольний клуб Буковина залишило 12 футболістів через відмову спонсорів фінансувати команду. За згодою сторін покинув клуб і головний тренер команди Вадим Заєць. Коли ж тернопільська Нива зійдеться у противостоянні з чернівчанами, вирішуватиме професіональна футбольна ліга.